Так, добрий вечір. Одноповерховий будинок стіна 250 мм цегла, що краще розглянуто, як утеплювач пінопласт або бінвата, які можуть бути нюанси. А, Іван, у вас дуже таке, не зовсім. якщо, ну Дивіться, хлопці, якщо ви щось порівнюєте, то воно повинно відповідати однаковим технічним характеристикам, а, у вас різниця в два рази по технічних характеристиках. То що ж ви зрівнюєте тоді? Пінопласт 150 мм по теплотехніці десь повинна бути мінеральною вати року біля 200 мм. Біля того. Розумієте? Тому що пінопласт це 0,03, а мінват це 0,04. 15% десь. 12%. там відсотків Десь отака різниця. Ну, то вибачте, то ви так і по тоді і порівнюєте. Якщо ви будуєте в Україні, так а не десь в іншому місці ну я ж не знаю, зараз українці по всьому світу розкидало, ось то дивіться. Якщо це в Україні, при таких товщинах нема ніякої різниці, чим ви утеплюєте. розумієте З точки зору теплотехніки нема. Тому що 150 пінопласту чи 200 мм мінеральної вати. Теплотехніці вам дадуть однаково. Але пінопласти вони все ж таки мало пара проникне, а мінвати гарно пара проникне. І якщо у пінопласту чим товще, тим краще, то у мінвати навпаки. Чим менше, тим краще. Тому що, е, чим більше ви робите слой, тим більше вологи буде він, він накопичувати. А якщо він її накопичує, то він теряє частину своїх теплоізоляційних свій, е, свойств. В коментарях напишіть мені, будь ласка. То виходить так, що. ну Чому і виходить, що краще зараз робити з гарного пінопласту. Хлопці, я не кажу просто з пінопласту, з гарного пінопласту. Його в Україні досить сьогодні. Тобто, ви можете купити на заводі, замовити щільність Мінімум 16 кг на метр кубичний, мінімум для фасаду і Г1, тобто з додатком антіперену. Коли ви його підпалюєте, шматочок підпалюєте вздовж 4 секунд, він повинен потухнути затухнути. ось Плам'я потухне, то, то ви так перевіряєте. Якщо він тухне, гаразд. Це Г1, саме затухаючий то я все ж таки ну, мені здається, що краще пінопласти. Тим паче, що сучасні пінопласти вже мають сертифікати, що вони працюють мінімум 50 років. Хоча мінвата року вона працює 25 років згідно сертифікатів.